Данило Журава, учень 134-ї Дніпровської школи, цілий рік буде вчитися за кордоном, а саме у Литві. Батько хлопчини – учасник бойових дій на сході країни, дідусь – колишній військовий. У групу дітей, які разом із Данилом полетіли до Вільнюсу, включили школярів, вимушених переселенців та підлітків із родин військовослужбовців, які загинули під час виконання завдань на окупованих територіях. Як родина Данила сприйняла цю новину, знає Анастасія Фесюра. Син розвідника Данило Журава спочатку не потрапив до групи дітей, яким запропонували безкоштовне навчання за кордоном. Хлопець засмутився, однак взяти хід справи до своїх рук допоміг дідусь, який дізнався у місцевих органів, така можливість існує. Звернення Данила до посольства Литви у Києві та його представництва у Дніпрі, написане за допомогою онлайн-перекладача, вирішило його майбутнє. Каже, да, як спробувати себе, ну, за границей, як в школі, ну, самостійно, так. Ну, завести так нову.